Зараз буде відео про крапельний полив. Крапельний полив любительським саду. Тут в мене сад знаходиться за 3-9 земель. Поле кругом, води немає, приходиться возити. І якось приходиться вирішувати проблему з водою. Ось такий метод, один з моїх методів. От підставка така, от трубку зробив, я вже відео знімав раніше, і ось потроху, ось воно тече, тече, от вода тече під корінь потихеньку. Тут в мене самий крупний сорт ожини Кіова. Це рік посадки, отака як слива, 3 штуки на ладоні. Ще в мене цю руку посадив теж дуже от крупну ожину начес. Це сорта, які входять в тройку найкращих. Але не по вкусовим якостям. По вкусовим це в мене, звичайно, вони поступаються таким як Карака Блек, Трина Корона, навіть Чечанська Берсна. От, сербський сорт. От у мене цей рік, третій рік посадки. Тут, я не знаю, кілограмів 5, мабуть, буде. От вона дуже крупна теж. Урожайна, зимостойка. Так, так я відео про крапельний полив. Ще один метод крапельного поливу. Береться 10-літровий бутиль. Отакий. Теж. Тут ось трубка від нього відводиться. Ось. Там трубка від нього йде. Теж струмляється під корінь. Тут в мене фуджі. Я посадив місяць назад горщечку в контейнері. От, поливаю, довго сидів, ну вже бачу, почки тронулися в рост. Ну, ще один метод. О, жарко, опять жара вернулася на Київщину, 30, мабуть, 2-35. Так от, ще один метод. Я навколо молодих дерев. Отакі 6-літрові бутилки. Вже при посадці я, коли сажав дерева, то вкупу лов такі бутлі. От тут в мене чемпіон дерево. Чемпіон тут делікатес. От прищепив. Буде цього року попробувати. І чемпіон. Чемпіон. От маліта бутилки був. Копані. От спочатку поливаю тут, а на п'ятий рік корінь дійде от сюди. Я відступив і буду поливати вже трошки далі. Вода буде використовуватися прямо під корінь. Не буде. Чим це хороший метод? Мінімум води і максимальний результат. І от якщо зверху поливати, треба дуже хорошо поливати 100 літрів. Треба шланг, щоб вода була тут рядом, колонка. Тоді якийсь ефект. А якщо зверху полити, а знизу сухо буде, то почнуть корні рости. Такі поверхневі корні. От винограда, от в деревах. Небажаний такий результат, бо потім корні, які в глибину будуть йти, вони будуть потроху відмирати, а поверхневі дерево буде страждати в засуху. Зимою, якщо морози будуть, воно буде підмерзати. Ну, мені це не грозить, я дерева свої мульчую гарно. Тут ось у мене замульчовано. Зараз покажу, як це діє. Ось бутилка береться і прям туди поливається, прямо під корінь.
Да, до речі, тут я трошки дощ пройшов, я підживив, настоював третій день, настоював сочник полив я і попіл від сочника, я настояв, купив суперфосфат, трошки тут додавав настойка крапиви, от має така підкормка. У другій половині бажано вже підкормлювати фосфорно-калійними добривами. Що це дає? Це, ну, перше, корінь краще росте. Деревина визріває, особливо по прищепам цьогорічним. Вони краще визрівають, дерев'яніють. Ну і кальнофосфорні добрива дають змогу краще закладатися плодовим бруньком. Це збільшить на 30% урожай на наступний рік. Так, і заразом скажу про мульчування. Я гарно дерева мульчую своє компостом, навозом. І протягом літа сіном, травою скошеною, чим тільки можна. Тут у мене ось прошлогодня солома, пару мішків. От що це дає. Дощ був 3 дні назад. Земля вже практично суха, як камінь. От я беру солому. От. Зараз я розрибу солому. От покажу. От земля. Тут. Ось де. Просто гола земля. Все. Корка, бетон. Палець не можна стромити. Тут ось розрібаю, я мульчу. От, дивіться, не знаю, чи видно буде. От земля чорна, мокра земля. От мокра земля, вона як пух у мене. Як пух. Це додатковий полив. От мульчування. Бур'ян не росте, от чисто в мене під деревами. От. Тому радив би отакий метод, в кого проблеми з водою. Та й якщо і проблем немає, все рівно бажано під чорним паром дерева не садити. Наша буде проблеми з корнем. Буду з відео закруглятися. Дуже жарко, важко дихати. Сподіваюся, відео було корисне. Дякую за увагу.